Йдемо далі. Іграшка патрона, боксерські рукавички Віталія Кличка, бійцівські трико Жана Беленюка, сукня Насті Каменських. Усе це зіркові лоти на благодійному міжнародному онлайн-аукціоні, стати власником яких може кожен охочий. Так доброчинці збирають гроші на потреби однієї з українських бригад на фронті. На що саме? Дивіться далі. Вони завжди у найгарячіших точках фронту. Це військові 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». А це Олексій Чорний. Він один із холодноярців. Його взвод займається впровадженням технологічних гаджетів у бойових діях. Так, як росіян, називаємо це так, багато. І у них багато зброї, у нас менше. Ми на даний момент, у нас менше зброї, що логічно. Нам треба працювати над технологічністю процесу, над хитрістю процесу і над інноваційними підходами. Олексій на передовій зо 2 місяці. Сам журналіст, сценарист та власник видавництва українських коміксів. На початку Великої війни переформатував видавництво на гуманітарний штаб, збирали допомогу на фронт. Тепер, коли уже сам на нулі, розповідає з власного досвіду, із життєво необхідного треба зв'язок. На Ізюмському, на Бахмутському напрямку і глушаться сигнали з станції, і станції самі побиті, і в деяких селах, як не дивно, все ще немає зв'язку і так далі. Ну, в ідеалі це 3-4 Starlink на взвод потрібно. По одному це мінімум. Вони прям потрібні постійно і на всіх позиціях. А ще необхідні очі – це так військові називають розвідувальні та ударні безпілотники. Вони рятують життя хлопцям і дівчатам, котрі служать. Тож би допомогти врятувати життя тим, хто нині боронить нашу землю, на станції Starlink та очі для холодноярців волонтери відкрили грошовий збір. Але не простий, він креативний у вигляді аукціону речей від відомих українців. Лоти абсолютно різні. Це є досить багато лотів від українських артистів. Такі, наприклад, як взуття Тіни Кароль, сукня Насті Каменських. Є лоти від військових, такі як тубуси від Стугни та Джавеліна. Вадим – один із засновників фонду «Другий фронт». Це об'єднання українців у Канаді, які зібралися у Торонто на другий день повномасштабної війни і вирішили, що мусять допомагати Україні у боротьбі проти Росії. Проводили акції, благодійні концерти, забіги. А в Україні! Завдяки донатам небайдужих вже змогли відправити на батьківщину військової допомоги на понад півмільйона доларів. Тепер міжнародним онлайн-аукціоном мають на меті зібрати щонайменше 50 тисяч доларів на безпілотники та станції Starlink. Зберуть більше, зможуть купити більше техніки для холодноярців. Аби допомогти з цим збором, Свілот виставив навіть пес-патрон. Спеціально для вас відриває від носа улюблену іграшку – качечку-талісман. Все, що потрібно від вас – взяти участь у нашому благодійному аукціоні. Посилання на аукціон можна знайти на сайті фонду «Другий фронт». У якості лотів також виставлене спортивне трико Жана Беленюка, платівки онуки та The Hard Kiss, боксерські рукавиці Віталія Кличка, вишиванка Юрія Горбунова та статуетка Юна від Монатика і чимало іншого. Аукціон триватиме до Дня прапора України. 23 серпня у Торонто оголосять переможців. Та попри те, що усі лоти поїхали розігруватися до Канади, організатори сподіваються, що вони все ж повернуться додому, тож усіх охочих в Україні так само запрошують поборотися за них у мережі. Чого варта лише одна качечка патрона. Та ще й гроші на круті штуки до холодноярців підуть. А як вони працюють, ви згодом самі можете побачити у мережі. Ви заходите на Фейсбук або на Твіттер нашої бригади і прям дивитесь з затримкою в день, в два, як ці штуки, ті самі дрони зі скидами, зброя нищить ворогів. Від холодноярців Олексій теж виставив лот. Це їхній бригадний прапор із підписами та побажаннями від наших оборонців. Щоб робити більш ефективну смерть русні. Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.